7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 3370 нових заражень ковідом підтвердили минулої доби в Україні. Медики ушпиталили 1800 недужих. Померла 81 людина. Вилікувалися понад 2000 українців. Найвищі показники захворювання на Прикарпатті, Одещині, Львівщині та у столиці. Вакцинацію українців проти ковіду планують розпочати наступного тижня. Саме тоді в Україну має надійти 117 тисяч доз сироватки. Десь 15 лютого почнеться вакцинація першими дозами вакцини, які надійдуть в Україну за системою COVAX. Це буде вакцина Pfizer. Сподіваюся, що 15-го перші наші лікарі, медичні сестри, санітарки, які будуть працювати на мобільних бригадах з вакцинації, і той медичний персонал, який працює в інфекційних лікарнях з хворими на ковід, отримують вже перші дози вакцини. За кількістю активних випадків коронавірусу Україна на 10-му місці в Європі. Світові лідери за цим показником – США, Франція і Велика Британія. Загалом від початку пандемії на планеті інфікувалося уже понад 106 мільйонів людей. Померли майже 2 мільйони 300 тисяч. Близько 79 мільйонів подолали цю недугу. Один український військовий поранений на фронті. Неподалік Новомихайлівки у нього поцілив ворожий снайпер. Армійця шпиталювали. Обстріляли бойовики і позиції армійців неподалік селища Луганське. Вибухотехніки у прифронтовій зоні продовжують. Розмінування за попередню добу на знищення передали 65 боєприпасів. Всього за минулий тиждень від мін сапери звільнили 34 гектари. Знешкодили майже 900 вибухонебезпечних предметів. Минулий тиждень на фронті став найкривавішим від початку перемир'я. В суботу двоє українських воїнів, Назарій Поліщук та Олексій Подвезений, підірвалися на вибухівці. Ще один армієць зараз в лікарні, в реанімації. З передової матеріал Руслана Сміщука. Поля та степи в районі Мар'їнки. Ворожі позиції тут у зоні прямої видимості, а навкруги страшна багнюка. І саме тут сталася трагедія. Троє військовослужбовців зі складу об'єднаних сил підірвалися на невідомому вибуховому пристрої під час висування на позиції. Від отриманих поранень двоє захисників загинули. За життя третього борються медики. Зараз там працює спецкомісія, репортерів поки на місце не допускають. До того, на цій же ділянці фронту під Мар'їнкою наших вояків атакували ворожі снайпери. Ось автомат одного з поранених. Куля пройшла крізь приклад та пробила легеню. Іншому бійцю куля влучила в голову. Снайпер полював на них, тобто очікував, поки там десь проявить себе, тобто безпосередньо з позиції, десь покажуть. Ну і він цим моментом скористувався. Снайпери – тихі вбивці. Але найбільшу небезпеку становлять ворожі снайперські загони та групи. Зараз вони активізувалися вздовж усієї лінії зіткнення. І, на жаль, на цьому тижні вони вбили українського морського піхотинця. Це сталося під Горлівкою. В день у вівторок снайпер поцілив у Дмитра Власенка. Бійцю було 38. Близько години лікарі боролись за його життя. Проте поранення виявилось несумісними з життям. Дмитро Власенко воював у складі підрозділу із 2017 року, побував у гарячих точках. Крім снайперів, на передовій зараз працюють, певно, всі підрозділи та види зброї. Зокрема, і заборонені мінськими угодами великокаліберні міномети. А на деяких ділянках фронту, от як, приміром, під окупованим Первомайськом, українські бійці помітили ворожу бронетехніку – танки. Працює СПГ. Працюють крупнокаліберні пулемети, Дашка, НСВ. Тобто буває, що похоже таке, що на 120-й калібр міномету. Також були такі звуки, ну це так, як віддалено, що працюють танчики. Ситуація на фронті ще й ускладнюється погодними умовами. Весь тиждень була майже весняна відлига та ще мало не щодня лив дощ. Але вояки пристосувалися і до цього, зрештою, як до постійних атак бойовиків. Із зони проведення операції Об'єднаних сил Руслан Смещук, Сергій Мєсеєдов та Ігор Щепець, телеканал «Інтер». У Чернівцях поліція встановлює обставини та причини вибуху в торговельному центрі, який стався напередодні. В одному з приміщень будівлі потужна хвиля вибила шибки і пошкодила стіни. Докладніше про цей інцидент у сюжеті Івана Сірецького. Інцидент стався в підсобному приміщенні кухні-кафе на третьому поверсі. Була восьма ранку, тож заклад ще не розпочав роботу.
Постраждалих не було, тому що другий та третій поверх Майдану відкривається в 9:50 ранку. Людей не було, тобто жертв в нас немає. Пошкоджені стіни, стеля. Вхід на поверх, де стався вибух, перекрили. Адміністрація торгового центру коментувати ситуацію відмовляється. Шановні, немає офіційної версії, ми нічого не даємо коментарі. Журналістів на місце події теж не пускають, мовляв, заважатимуть роботі вибухотехніків. Ви не можете, закрита зона. Хоч що вам стеля на голову впала. Водночас магазини та заклади на нижніх поверхах працюють на повну. Відвідувачі торгового центру, попри вибух, жодної небезпеки для себе не вбачають. Якби була якась реально серйозна небезпека, то людей би не пускали, я думаю. Все перевірили. В магазин треба ходити, тому коли не знаєш, ти просто заходиш, щось покупаєш, щось купувати треба, щось поїсти, так? І все, а от то не чув. На місці події кілька годин працювала слідча оперативна група, однак причину вибуху ще не встановили. Попередньо можна відкинути підпал та будь-які газові взриви газових установок поки що відпадають. Зараз працюють вибухотехніки, буде проведена експертиза, вже після якої буде надана повна інформація, що призвело до вибуху. А в соцмережах користувачі пишуть, що рвонути могло через несправний бойлер у закладі харчування. Анастасія Старовойт, Іван Сірецький, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Чернівці. Україна сьогодні у вирі негоди. На півночі і в центрі сніжитиме, а південь заливатиме дощами. Через рясний снігопад у міжнародному аеропорту Львова відклали низку рейсів. На Закарпатті прогнозують паводки і підтоплення низин. Рівень води в тисі і латориці може піднятися більш як на метр. Про ситуацію в регіонах далі. Закарпаття заливає вже 3 дні. У воді поля, городи, вулиці. А в Мукачеві зливи підтопили кладовище. І далі буде гірше. Синоптики кажуть, литиме ще кілька днів. Це призведе до формування паводкової хвилі на річках. Висока досить така ймовірність, що вода дуже близько підійде до автодороги Мукачев-Київ-Чоп, траси Київ-Чоп. І якщо на Закарпатті дощі, то в сусідній Львівщині почався снігопад і доволі сильний. Сніжитиме ще мінімум добу, хоча Львовом уже важко проїхати. Піском, ну я бачу, якби воно нічого не дає, тому що відповідно сніг далі падає і ефекту нуль. Дороги не почищені. Слизька дуже і на задніх приводах взагалі у машини, хто їде, то їх там аж закидує. Слизько, дуже слизько. На трасах за містом ситуація ще гірша, хоча спецтехніка працює. При мінусовій температурі в горах Карпатах падає дощ. Ви розумієте, він не вспіває просто навіть впасти, він замерзає прямо на машинах, на дорогах. А тут, на Прикарпатті, шляховики вже другу добу працюють у посиленому режимі. Усі дороги в області проїзні, але під колесами снігова каша. Їхати складно, тож аварій по всій області багато. Бути вкрай уважними, а ще краще взагалі не сідати за кермо. Це вже порада рятувальників, бо від сьогодні саме в Україні зійдуться одразу кілька циклонів. Погода буде непередбачуваною. Десь зливи та відлига, десь снігопади та лютий мороз. У багатьох областях штормове попередження, зокрема й у Києві. Богдан Вербицький, Христина Гашенко, Мар'яна Мартин та Жанна Дучак. Телеканал Інтер. Замело із Західну Європу. В Німеччині подекуди випало близько 30 сантиметрів снігу. Швидкість вітру сягала 80 кілометрів за годину. Через негоду зупинили залізничне сполучення між Берліном та іншими містами. Деякі автостради закрили через ожеледицю і численні аварії. У них постраждало 9 людей. Захорделило і в Британії та Бельгії, а в Нідерландах через снігопад зупинили потяги і скасували низку авіарейсів. Це природа, що тут скажеш? Звісно, зима у місті зазвичай не така сувора. У горах набагато гірше. Та для вас це трохи незвично. Пальці геть оніміли, тож підемо додому. Коротка вийшла прогулянка. Щонайменше 10 загиблих і 140 зниклих безвісти. У Гімалаях на півночі Індії зійшов льодовик і зніс греблю. Долиною промчала лавина з води, бруду і гірських порід і пошкодила частину місцевої гідроелектростанції. Місцева влада вже евакуювала людей. В усьому штаті оголосили про загрозу повеней.
Я дивився в усі біч, вниз і вгору, нічого не було видно, тільки чути гуркіт. А за кілька хвилин, наче сцена з фільму. Я такого ніколи не бачив. 50 чи 100 людей бігли, намагаючись урятуватись, але марно, їх усіх знесла вода. Це просто жах. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.